рятувати не можна залишити незграї лебедів, які оселяються на водоймах поблизу населених пунктів. З настанням морозів привертають увагу місцевих жителів. Люди намагаються врятувати пернатих, їх підгодовують, навіть дістають із води. Та чи варто це робити? Слово нашій Марині Михайловській. Від обіду в селі під Миколаєвом триває спецоперація. Тут рятують лебедів. Птахи залишилися на лимані зимувати. Та коли вдарили морози, місцеві почали помічати, що з пернатами щось не так. Боже, лебеді літають вон вдалині. Вони летять на підмогу, але всі інші лебеді просто підмерзли. Птахи, а це близько 40 лебедів, розташувалися далеко від берега. Самі по кризі люди до них іти побоялися, тож розмістили допис про допомогу в соцмережах, повідомили рятувальників і керівництво села. Після півгодини моєї інформації пожежна частина їде в Ливани допомагати. Визволяти птахів із крижаного полону вирушили 10 рятувальників. На середину лиману вони дісталися катером на повітряній подушці. Утім, як виявилося, лебеді не потребували допомоги. Коли люди наблизилися до пернатих, вони злетіли. Якщо є вода, не замерзла, то нічого страшного нема. От, доки вода є, птахи і обігріються, і щось там поїдять. А підкармлювати в такому випадку лебедей не потрібно. Ну, треба їх хватати, ловити, в зоопарк нести. Лебеді пристосовані до холодів, а рятувати треба лише травмованих птахів. Тільки тоді треба її взяти і занести в якесь приміщення. Але це не гарантія того, що птиця буде жити, бо птиця може відказатися від їжі. А дорослі лебеді дуже тяжко привикають до нових условій. Сотні лебедей, які сидять метрів 200 від берега і не шевеляться. Я з півчаса бігала, руками махала, кричала їм, вони не двигалися. Ну, звісно, почала дзвонити куди, 101. І от, спасибо огромное, отреагували, настільки молодці ребята. Ой, ну хто знав, що їх не можна трогати. Крім того, рятувальники нагадують, що намагаючись врятувати птахів, люди ризикують власним життям. Самостійно виходити на лід без спеціального обладнання небезпечно. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці телеканал Інтер, Миколаївська область.